Привіт! Бажаєш отримати якісну, затребувану і перспективну освіту? Тоді зверни увагу на спеціальність АУДИ пожежної та техногенної безпеки Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Людське життя безцінне, а безпека людини є однією з найважливіших функцій з держави. Саме тому спеціалісти цієї сфери надзвичайно важливі нашій державі зараз. Ким ти станеш, якщо обереш аудит пожежної та техногенної безпеки? Ти станеш дипломованим професіоналом, який здійснює аудит об'єктів різного призначення на наявність заходів та дотримання норм по галузі безпеки людини. Ти також зможеш проєктувати системи забезпечення пожежної та техногенної безпеки об'єктів. Це рятує людське життя. А ще на тебе чекають висококваліфіковані викладачі, сучасна матеріально-технічна база, умови для різностороннього розвитку, факультативи, курси та спортивні секції. Ну і, звичайно, яскраве студентське життя. Спеціальність аудит пожежної та техногенної безпеки чекає саме на тебе. Якщо ти бажаєш познайомитися з іншими спеціальностями нашого університету, переходь за посиланням.